Коньяк та знати слова в тобі. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо нього, станом на 29 грудня, на п'ятницю. І це буде наш останній у цьому календарному році огляд карти бойових дій. Завтра і післязавтра мій колега Ігор Гаврищак буде карту оглядати, а ми побачимо це вже у наступному році, тому сьогодні трішки поговоримо про підсумки року. Ну і, власне, нагадую про коментарі, лайки, підписки на канал. Все це важливо для нас, для нашої роботи. Дякую кожному, хто не забуває писати коментарі, ставити вподобайки під відео. Сьогодні ж будемо говорити, зокрема, про найбільшу в цьому році ракетну атаку росіян по Україні, яка відбулася цієї ночі і цього ранку. І, справді, минулоріч, перед Новим роком, наприкінці грудня, якраз пам'ятаємо, що відбулася подібна потужна ракетна атака з боку росіян. Вони своїм звичкам, що називається, не зраджують. Готували дуже довго цю атаку. Як її провели, в деталях сьогодні зараз поговоримо. Крім того, знаємо, що якийсь невідомий об'єкт, можливо, ракета залетів на територію Польщі. Там президент Польщі Дуда збирає термінову нараду з цього приводу. І теж коротко про це згадаємо. Що стосується безпосередньо дій на суходолі, наземних бойових дій, то у нас є цікаві кадри розгрому російських військ біля Синьківки. Там ще одна масована атака на Синьківку, спроба наскочити, от заскочити в це село, увірватися на бронетехніці, закінчилася для росіян плачевно і з величезними втратами. Ще один розгром фіксують різноманітні от камери на дронах на лівому березі біля Кринок, на лівому березі Дніпра, на півдні України. Там росіяни теж терплять колосальні втрати і вже виводять звідти небоєздатні підрозділи. Тобто спроба цього року зачистити плацдарм на лівому березі для росіян закінчилася теж абсолютним фіаско і невдачею. Але росіяни повільно просуваються біля Роботиного і прагнуть стисати цей виступ, цей плацдарм на Токмацькому напрямку, не біля Роботиного. І так само будемо про Запоріжжя сьогодні говорити. Перш за все, власне, про ракетну атаку, яка відбувалася цього ранку. І от мені довелося прямий ефір сьогодні зранку вести під час того, як лунали над Львовом, зокрема, вибухи. Було добре їх чути, але окрім Львова постраждало дуже багато українських міст. Фактично, російські ракети летіли на усі великі міста України, у всіх напрямках. Це і Київ постраждав, і Одеса, і Запоріжжя, і Дніпро, ну і Львів, і Харків також. Тобто і всюди є, на жаль, і або поранені люди, або загиблі. От зараз, на цей момент, Міністерство внутрішніх справ повідомляє про 17 загиблих людей, але в деяких місцях це ще тривають пошуково-рятувальні операції. Поранено понад 100 людей. Тобто все це ще не остаточні цифри, дані, але близькі до того, що буде у підсумку. І багато пошкоджено житлових будинків, медичних закладів, закладів освіти, торгових центрів. Тобто це ті цілі, які не мали би бути уражені ракетами. Якась частина, власне, цих ударів пов'язана із збиттям ракет і падінням уламків. От ми бачимо, президент Зеленський написав про те, що приблизно 110 ракет було випущено, але це докупи всі ракети. Х-101, Х-555, їх було 90 випущено. От ми зараз бачимо кадри з Одеси і з інших міст, які опублікував Зеленський на своєму телеграм-каналі. І, ну, то дійсно, ракета влучила прямо в житловий будинок, десь на рівні 4-5 поверху в цю будівлю в Одесі. Висотний багатоквартирний будинок, його, напевно, доведеться зараз відселяти. І невідомо, чи його укріплять, чи будуть демонтовувати, бо там пошкодження, ну, важливих конструкцій, як бачимо, навіть от із цих кадрів видно, що суттєві пошкодження цього будинку. Це вже Львів, це якраз місце, де російська ракета влучила в одному з мікрорайонів міста біля будинку. І теж таке враження, що вона була підбита ППО і впала у подвір'ї. Постраждав будинок, постраждав поруч ліцей, так само, і була пожежа, загоряння в освітньому закладі, в цьому ліцеї. Ну, і там загинув чоловік, який не встиг в укриття забігти, спускався чи сходами в цьому будинку, чи біля вікна перебував. От, на жаль, загинув місцевий мешканець. І так, інформація про загиблих, вона надходить з різних міст. От, зокрема, в Дніпрі 4 було загиблих. Згодом, здається, навіть про 5 повідомляли. Я вже так з пам'яті не скажу, але і в Запоріжжі декілька загиблих, і в Києві, і в Харкові, і в Одесі, що не менше
двоє людей. Тому насправді це жах абсолютний, це терор з боку ворога. І бачимо, що Росія такими діями показує, по-перше, що вона не відступається від своєї мети, Путін не відступається від своєї мети знищити всю Україну і буде бити по тих об'єктах і містах, де може дотягнутися. А сьогоднішні події були демонстрацією з боку Кремля, що вони мають достатню кількість ракет, зрештою вони її накопичували тривалий час, от весь рік їх створювали, ці ракети, і от зараз пустили в хід, пустили в діло. І насправді, бачимо, подекуди їм вдалося досягти принаймні того результату, що є руйнування і є постраждалі люди. Якихось, наприклад, блекаутів, проблем з електроенергією, з інфраструктурою після цього обстрілу не виникло. Якщо росіяни ставили собі за мету та таке завдання, то воно не досягнуте. Стосовно ударів по воєнних об'єктах, от стосовно Львова, там ця ракета летіла в один із заводів, який всім відомий, який виконує, зокрема, чи виконував раніше, може зараз і не виконує, скажімо так, певні завдання з ремонту техніки. І от ця ракета була підбита поруч, впала в подвір'ї житлових будинків. Але ми розуміємо, що українські сили ППО, вони змушені захищати наші міста і ті стратегічні об'єкти, по які б'ють росіяни. І тут дуже важливо, щоб ми цю логіку не перекручували, чи, мовляв, от ППО збиває і так далі. ППО збиває, бо має збивати. Воно захищає наші міста і нашу країну. Насправді, те, що ворог запустив більше 100 ракет, ось справжня причина тієї біди, яка от подекуди відбувається зараз у наших містах. Отже, на більшість цих ракет, які ворог запустив, це були ракети крилаті, які запущені із літаків, тобто авіаційного типу, повітря-земля, Х-101 ракети або 555, що таке маркування є. Крім того, є, власне, були запущені Х-55 ракети, це разом 90, як Залужний, 90 одиниць, як Залужний повідомляє. Ще було запущено 8 крилатих ракет Х-22, вони не були збиті, ними били по Харкову переважно. Не менше 14 балістичних ракет С-300, їх теж не вдалося збити, зрештою дуже рідко вдається проти С-300 щось зробити, ними били теж по Харкову. 5 ракет «Кинджал», які теж не ліквідували, цього разу не збили, і «Кинджалами» ймовірно атакували аеродроми, бо по Миргороду було завдано ударів на Полтавщині, так само били по Староконстянтинову, не знаю, чи «Кинджалами», там якраз точної інформації немає, але 5 «Кинджалів» – це те, що наш генштаб підтверджує і головнокомандувач. Ну і так далі. Тобто ще були 4 ракети Х-31, одна Х-59, тобто різноманітна кількість різних ракет, крім калібрів. Калібрів не було задіяно жодного. Це означає, що Україна досягла значного успіху і поступу на Чорному морі, загнавши російський флот до Новоросійська. І навіть так сталося, що ці носії калібрів вони зараз не застосували. Може, будуть відклали, так би мовити, їхні застосування, може, будуть застосовувати пізніше в ході наступних атак. Тут наразі рано радіти, але принаймні сьогодні калібри не створювали з боку моря теж тиску на наші системи протиповітряної оборони. Але все одно кількість ракет запущених була величезна, а перед тим летіли шахеди в великій кількості. Їх збивали так само аж на Львівщині, в багатьох інших регіонах. І зараз от хочу показати деякі фото із цих атак. Наприклад, ось ракета над Києвом підбита, бо вона вже горить явно. І це от той момент, коли ми бачимо, що ППО спрацювала, ракету підбито, але на ній все ще є вибухівка, вибуховий заряд, є пальне паливо, яке горить, і ця ракета, як ми бачимо, вже йде на зниження, падає десь в одному з районів Києва. Наприклад, в Святошинському районі на така підбита ракета влучила в висотку, так, в висотний багатоквартирний будинок. Ну і бачимо, що це були не поодинокі випадки, тому що ракет було збито 87 оцих ракет Х-101, і деякі з них падали над містами, тому спричиняли руйнування їхні уламки. От в Дніпрі там взагалі було влучання російської ракети у пологовий будинок, але, на щастя, вдалося врятувати там породіль, і медперсонал не постраждав. Ще одне влучання в Дніпрі – це торговий центр. Ось таке фото ми маємо з того місця, і
Бачимо, що це пряме таке враження влучання в торговий центр, а може теж, власне, ракета ця впала після того, як її траєкторія змінилася після роботи ППО. Тут же за кожен конкретний випадок зараз складно сказати, але величезна масована кількість цих ракет була застосована. Ну і ще подивимося на фото зі Львова, власне кажучи, як там виглядає будівля і місце падіння ракети. Отже, це 9-поверховий панельний будинок, який постраждав, і якраз обгороджено стрічкою в нижній частині екрану, от біля цієї ялинки, смереки, яка росте, у дворі видно кратер, місце падіння і розриву ракети. Тобто вона прямо приземлилася, впала у дворі багатоквартирних будинків, повибивало людям вікна, і там 15 людей було поранено саме осколками скла, тобто від вибухової хвилі. Люди не поховалися чомусь, чи злегковажили, чи не встигли, і одне перебували навіть за стінами, скажімо так, а перебували біля вікна, де багатьох, от, так мовити, зачепили ці шматки скла. Ну, далі переносимо вже безпосередньо до карти бойових дій і дивимося на ситуацію на Куп'янському напрямку. У нас біля Синьківки не змінилися події в сенсі тому, що росіяни атакують це село, але не мають там успіху і не зайшли вони в Синьківку, не змогли вони просунутися в напрямку Куп'янська. Саме з цього місця, з цієї ділянки фронту у нас є сьогодні відео від 14-ї, 30-ї бригади, 14-та окрема механізована бригада і 30-та окрема механізована бригада імені князя Острозького опублікували ось таке прекрасне відео, де видно, як приблизно за півхвилини, за 35 секунд, наші військові знищують в дуже такому швидкому темпі велику колону російської бронетехніки. Це і танки, і БТР, і БМП, які рухалися по дорозі в бік Синьківки полями і понарвалися і на міни, і на удари української артилерії. А згодом весь цей квадрат ще й зачистили якраз такими касетними боєприпасами. В кінці ми бачимо багато вибухів. Це вже працювали по тій піхоті, яка десь там поховалася після того, як бронетехніка була знищена. Чому росіяни, власне, здійснюють такі наскоки? Ну, це їхня постійна тактика, модель поведінки, коли вони заїжджають на групі там 5-7 одиниць бронетехніки, ну, іноді менше, буває там 3 БМПшки під'їжджає чи 2 і скидають десант, а потім тікають. Отже, вони під'їжджають максимально близько до рубежів, до позицій, до якоїсь лісопосадки і там намагаються висадити десант, а роль танків, ну, прикривати всю цю справу, бити по українських позиціях, розбивати їх і так далі. Тобто вони намагаються прикриватися бронетехнікою важкою, але все це потрапляє на міни, все це потрапляє в поле огляду нашої аеророзвідки, і бачимо, як швидко розправилися із цією, власне, із цією бронегрупою, бронеколоною наші військові. Російські там деякі пропагандисти навіть дуже посипали голову попелом на цю тему. Вони самі поширювали це відео і написали: от дивіться, біля Синьківки українці буквально за 35 секунд розібрали там на запчасті нашу бронеколону. Це повний розгром. Я вже і сам один з цих воєнкорів, так званих, не буду його називати, пише: я вже й сам не розумію, що там під Синьківкою відбувається. Ну, такий розпач з їхнього боку. Ну, вони справді, їм в голову не вкладається, як можна було зібрати. Пам'ятаєте, навіть з нашого боку Сирський казав, що біля Синьківки, там на Куп'янському напрямку, на Сватівському, Куп'янському ворог зосередив більше 100 000 контингент. Так? І от очевидно, що росіянам не вкладається в голову, як можна було зібрати таку колосальну силу на одному з напрямків, який ти називаєш ключовими, стратегічними, там їхній генштаб все це визначив, і не змогти пройти за всі ці місяці, за півроку, фактично одне село Синьківка. Синьківка, знаєте, є місто-герой, отаке, скажімо так, звання, а має бути село-герой. Синьківка точно заслуговує абсолютно на це звання, оскільки тут наші оборонці героїчно стримують, ну, переважаючі сили ворога,
І бачимо, яких колосальних втрат завдають ворогам, якраз знищивши, по-перше, купу техніки. Це лише один із боїв, а таких боїв там біля Сеньківки багато вже було. Цей просто тягне на рекорд, що називається, бо за 30 секунд нам вдалося, 35, якщо бути точним, от просто розбити цю всю бронегрупу. І ще й втрати ворога становлять приблизно до 2 взводів піхоти штурмової. Тому просто браво і величезна подяка нашим військовим 14-ї, 30-ї бригад. Величезні молодці. Сеньківка стоїть, обороняється і не пускає ворога на Куп'янськ. Поруч у нас ділянка біля Ягідного і Першотравневого, чи Первомайського, як його називають деколи. І теж тут ворог не здобув жодних успіхів і просувань. Так само тримається у нас і Лиманський напрямок, хоча біля Тернівії і Ямполівки ситуація дуже загрозлива. Такою залишається. І, як ми знаємо, за останні тижні тут у ворога були просування. Я лише відмотаю на 20 число, щоб ми от побачили 21-е, де були от останні зміни на цій ділянці фронту, коли окупанти от по цьому виступі зуміли трохи ближче до Тернів підійти. І очевидно, що тут нічого ще не закінчилося. Є ця загроза, нависає, власне кажучи, біля цього плацдарму, біля ріки Жеребець. І на Лиманському напрямку росіяни продовжать тиснути. Однак, якщо глобально говорити, ну то це за цей рік ми от концентруємося там на якихось своїх невдачах, що не вдалося Бахмут, от ми до Бахмута перенеслись, та оточити Бахмут з 2 напрямків, там із Кліщівки обійти з півдня, обійти в бік Берхівки до траси на Слов'янськ. Було таке завдання, очевидно, що ставило його наше командування, але його здійснити не вдалося. Але з іншого боку, і ворогу не вдалося далеко від Бахмута просунутися. Часів'яр успішно обороняємо. Обороняємо на рівні Богданівки, Хромового, Іванівки. І тут продовжуються активні бої супроти ворогу. Доволі ефективний, попри всю складність цих боїв. Що відбулося на карті за останній період, за останню добу, то це невелике просування ворога північніше Богданівки от по дорозі в бік Григорівки. Приблизно метрів 300 тут зміна з'явилося просування ворога. Це в західному напрямку. Обхід. Це не в лоб на Богданівку і на Часів'яра. Спроба рухатися на північний захід в бік Григорівки. І такі невеликі зміни на карті відбулися. Загалом біля Бахмута все, як і було. Тобто бої на околицях Богданівки, біля Хромового, в бік Іванівського намагання атакувати з боку росіян і над Кліщівкою, на північ від Кліщівки, бої в районі висоти 215,7. Тобто загалом ситуація від того часу за останні фактично там кілька тижнів не змінилася. От найбільше просування біля Богданівки з боку ворога було і біля Іванівського. Ну, але це навіть не кілометри, а сотні метрів. Мова йде про такі темпи просування. Отож, тут потрібно оглядати ситуацію із 2 боків. Якщо ми наприкінці року обернемося, як змінювався фронт, то з боку Збройних сил України справді не вдалося прорватися на Токмак чи Мелітополь, але Роботинський плацдарм та інші територіальні здобутки ми фіксуємо, вони відбулися. З боку росіян теж якихось глобальних з часу битви за Бахмут, не навіть якихось тактичних, таких значних успіхів не було здійснено. Ну і лівий берег так само зараховуємо в актив українського війська. Тому насправді цей рік він був роком такого дуже впертої боротьби, протистояння на фронті, і жодна зі сторін значної переваги не здобула, при тому, що в росіян було після минулорічної мобілізації сконцентровано значно більше людських ресурсів. І це зараз ми відчуваємо, а ще відчуваємо серйозну різницю в боєприпасах через те, що в Америці, як ми знаємо, рішення не можуть прийняти стосовно допомоги в наступному 24-му році. Але і це минеться, друзі. Отже, зараз стосовно Авдіївки, біля Степового, знову ж таки, Діпстейт нам повідомляє, що були певні зміни по карті. Йде мова про просування на північ від Степового, чітко на північ від Степового.
по от цій лісопосадці, приблизно, де я провів це 1,5 кілометра на північ від Степового, вдалося окупантам, ну, від залізниці пройти до наступної посадки. Це 250 метрів. Така от зміна відбулася, і сіра зона ще метрів на 200 просунулася у бік Бердичів. Тобто, знову ж таки, зміна негативна, але не є якоюсь драматичною аж надто. Біля Степового ми бачили і цього тижня, що окупанти втрачають тут теж колосальну кількість техніки, і будь-яка така сотня метрів їм дається величезною ціною. І ще, власне, про зміни можемо говорити і на південному фасі від Авдіївки, біля Водяного, йде мова про цей виступ між Водяним Опитним або на північ від цих двох населених пунктів. І знову ж, тут є дорога місцевого значення, от вона білого кольору, тут якщо наблизити, то видно. В районі цієї дороги, яка закінчується от просто в полях, і лісосмуги, яка тут тягнеться, теж певне просування ворога було зафіксоване. Фактично, бачимо ми, що це десь приблизно метрів 300-400. Ось так відбулося вирівнювання цієї лінії на південь від Авдіївки. І от по цій ділянці бачимо, що спрямовують свої зусилля якраз росіяни на максимальне наближення до Авдіївки полями від Опитного і від Водяного. Ось така, обходять вони северне, фактично, із східного боку. Це те, що стосується Авдіївки, але загалом ця третя хвиля штурмів Авдіївки результату не дала. Рік закінчується, Авдіївку не оточено, вона тримається, обороняється в дуже складних, як бачимо, умовах. З усіх боків тиск ворога присутній, від промки зі сходу і з півдня, і з півночі. Як довго Авдіївка ще зможе оборонятися, не знаємо, але отже тривалий час тут сковано і зібрано величезну кількість ворожих військ, які несуть постійні втрати в битві за Авдіївку. Ну і очевидно, що оборона буде продовжуватися і в січні місяці наступного року. Поруч у нас Мар'їнка, Новомихайлівка. Біля Мар'їнки змін немає. В бік Георгіївки Побєди ворог намагається рухатися, атакувати. Але змін і просування не фіксуємо по карті щодо Новомихайлівки. Були повідомлення, що ворог в Новомихайлівку зайшов з південного напрямку, ну, але вони вже заходили раніше, тобто невідомо, наскільки це, так мовити, незворотня ситуація, чи вдасться ворога відкинути. По карті Deep State ми не фіксуємо таких змін. Тобто, якщо йде мова про бої на південних околицях Новомихайлівки біля промзони, біля цвинтаря, то там уже росіяни були присутні, їх звідти оборонці Новомихайлівки відкинули, ну і зараз там же, в цьому районі, продовжуються зустрічні бої. Тому, насправді, тут ситуація загалом ніяк не змінилася, в Новомихайлівці бої продовжуються. Ну і про Токмак скажемо. Вчора ми говорили про ось цей виступ на південь від плацдарму Роботинського, близько до Вербового і Новопрокопівки знаходиться ця ділянка між ними. Ну і фактично це просування ворога приблизно на 2 кілометри, яке було зафіксовано на карті Deep State минулої доби. І, власне, ідентифікували ці зміни, визначили ці зміни от аналітики Deep State за відео, де було розстріляно, де було вбито українських військовополонених. Вже з'ясували у нашому генштабі, що йдеться про це військових 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Я якраз провів лінію там, де це сталося, от приблизно в тому районі, на позиціях, які тримали 82-й, наші десантники з 82-ї бригади. З'явилися росіяни, вони, власне, там мали перевагу, оточили трьох наших військових, і ті були змушені здатися, але в процесі здачі в полон, коли фактично вже здалися наші військові, вони були беззбройні, стояли на колінах, руки підняли вгору, і в цей момент росіяни відкрили вогонь і їх знищили, їх вбили на цьому місці. Це абсолютний злочин, і про це пише наш генштаб, і українська генеральна прокуратура так само про це повідомляла, про свою позицію. От генштаб ЗСУ пише, що ці кадри – черговий доказ воєнного злочину військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Не встановлені особи з числа військовослужбовців ЗСРФ чи інших військових формувань держави-агресора. Ну, тут пише
пишуть, що вони не встановлені, але вже натрапляли ми на публікації, де впевнено доводять автори про те, що це є військові 76-ї Псковської десантно-штурмової дивізії, тобто принаймні підрозділ встановили і можна далі рухатися, визначати, хто саме причетний до цього вбивства цинічного, до цього злочину. Отже, далі Генштаб повідомляє, що ці, значить, росіяни, діючи умисно, в порушення законів і звичаїв війни, перебуваючи на лінії бойового зіткнення в одному з районів Запорізької області, порушивши статтю 3 Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, також інших норм гуманітарного міжнародного права, умисно вбили людей, захищених в умовах збройного конфлікту, саме трьох військовослужбовців 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, які вибули зі строю внаслідок потрапляння в полон після отримання поранень і контузій різних ступенів тяжкості. Тобто, стверджують в нашому генштабі, що наші військові були поранені, не могли далі тримати оборону, чинити спротив, вирішили здатися, але не бачимо, що здавалося, то вони в полон росіянам, від яких можна чекати найгіршого, і це найгірше у цьому випадку сталося. Стосовно Роботинського плацдарму, то додам, що тут намір ворога незмінний, тиснути з флангів від Вербового зі сходу, де стрілку ми бачимо, і від Роботиного Новопрокопівки з півдня, з південного заходу, аби цей плацдарм взяти під свій контроль. Зараз росіяни далекі від цього, але натиск на Роботине зростає, і бачимо, що це просування ворога з півдня, воно певні загрози тут створює для цього плацдарму. Стосовно Кринок, наприкінці ще поговоримо про наш південь. І, власне, тут йде мова про те, що, знову ж таки, росіяни не виконали свого завдання, поставленого перед генералом Теплінським, а він вже ставив завдання перед угрупуванням військ Дніпр, Дніпро, зачистити цей плацдарм на лівому березі Дніпра. Це не вдалося зробити. У нас з'являються в той же час якраз кадри величезних, колосальних втрат росіян у цьому районі. Ось наші військові опублікували розгром колони бронетехніки ворога біля Кринок. Спочатку підбили один танк, потім за всіма канонами хвіст колони підбили. Далі, власне кажучи, снаряд влучив ще одну БМП. Ці БМП везли групи десантників, десантно-штурмових військ туди в бік Кринок, аби проводити штурми. Потім ще одна БМП, яка вже і так диміла після влучання нашої артилерії, підірвалася на міні. Інша її пробувала об'їхати, теж підірвалася на міні. В результаті маємо розгром цілої російської колони з танками, бронемашинами, значить, піхоти, так, броньованими бойовими машинами піхоти БМП. І все це горіло, палало, потім знову ж таки за всіма канонами було накрито цей квадрат касетними боєприпасами, як біля Синьківки, і там, очевидно, у ворога величезні втрати. Це лише один такий епізод боїв за Кринки за останній період. Є й інші відео, які свідчать про те, що цей плацдарм своє існування цілком виправдовує. От іноді приходять російські боти в наші коментарі, пишуть, ну що там у вас там на лівому берегу, скільки потерь? Ну так ви подивіться на ці відео і порахуйте, скільки у вас там втрат. Насправді росіян там втрат в рази більше, ну а кількість техніки, яка там спалена, ну вона просто колосальна. Ми в одному з оглядів просто називали ці числа спаленої техніки на Херсонщині за останній період. В росіян там десятки цієї техніки, там на 80 одиниць йшла мова про 80 одиниць. В українців там декілька одиниць, і то переважно це правий берег, куди там дістали росіяни під час своїх обстрілів. Тому насправді от цей розгром черговий росіян біля Кринок яскраво свідчить про те, що треба продовжувати. А ще з'являється інформація про те, що вони з лівого берега виводять свої небоєздатні підрозділи. Про це пишуть оглядачі Коваленко і Машовець, зокрема, і пишуть наступне, що в групування військ Дніпро, тут в зоні відповідальності на лівобережжі Херсонщини, почався процес виведення підрозділів 205-ї окремої мотострілецької бригади, зокрема, які втратили свою боєздатність. Підрозділи цієї 205-ї бригади оперували по межі Піщанівка пойма в районі Підстепного, тобто це не зовсім Кринки, а інша частина цього плацдарму біля Олешок і ближче до Херсона, до Антонівської переправи.
І в результаті так сталося, що їм знадобилося відновлення. Ну, тобто через великі втрати в ході штурмів, атак, довелося їх відвести на відновлення. Вони втратили свою боєздатність. І Коваленко пише, що підрозділ, який втратив боєздатність, це той підрозділ, коли втрати у ньому досягають і перевищують 30%. Тобто, ну, вдалося третину перебити з числа підрозділів 205-ї бригади, які були тут задіяні з числа окупантів нашим військовим. Третину перебили, але в нинішніх реаліях, пише Коваленко, в російській окупаційній армії рідко, коли виводять підрозділи з зони бойових дій на відновлення, навіть за втрат 50-60%. Тобто там ще більші втрати. Очевидно, це більшість особового складу, яка не може більше воювати, виконувати бойові завдання. Тепер їх вивели в район Джанкоя, де вони там в Криму мають відновлюватись, доукомплектовуватись і так далі. От такий результат боїв на Лівому березі. І цей плацдарм на Лівому березі – це теж один із основних феноменів цього року, якщо ми говоримо про бойові дії загалом по лінії фронту. Наступний рік, друзі, я впевнений, нам принесе багато добрих новин, перемог. І тому я би просто радив нам всім зберігати надію, віру і оптимізм в те, що фронт зміниться, бойові дії зміняться на нашу користь обов'язково. І ми от зараз Кримом закінчуємо. Я лише просто нагадаю, що за цей рік російський Чорноморський флот зазнав таких колосальних втрат, таких ударів і репутаційних, і психологічних, і матеріальних, що просто втік із Криму фактично у Новоросійськ. Це йде мова про всі їхні новітні кораблі. Старі, так, вони залишають у Севастополі великій кількості, але все, що може там стріляти калібрами, підводні човни, інші там їхні нові проекти, воно повтікало все в Новоросійськ, а те, що відбулося в Феодосії днями, знищення великого десантного корабля Новочеркас – це ще один доказ того, що наші військові можуть виконувати операції надзвичайної складності на височенному рівні професійності. За що їм і дякуємо, і ще сьогодні дякуємо нашим військовим із підрозділів Сил протиповітряної оборони, які захистили нас сьогодні від майже сотні ворожих ракет. Це, насправді, так само дуже добра робота і дуже добрий результат. Друзі, на цьому вам дякую. Нагадую про коментарі, про лайки під відео, про активність під відео. Побачимося вже у новому тижні, власне, у новому році так само. Всім нам бажаю перемоги і щасливого, наскільки це можливо, 2024 року.